Останнім часом Національний банк взяв на себе функцію підтримання стабільності валюти. Два роки ви її бачите, ну, скажімо так, грубо біля восьми, да? Ну, біля восьми. Національний банк у цьому році, в тому році із своїх валютних резервів, так сказати, ну, підтримав цю стабільність. В цьому році ситуація склалась так, що ми все повертали. Ви, може, пам'ятаєте, що були виступи голови Національного банку, говорить, ми останній транш у цьому році вже повернули. Там було 340 або 380 мільйонів доларів повернули. З боргами ми справляємося. У нас складніше питання, якщо ви хочете, це пов'язане з платежами сьогодні за ті імпортні товари, які ми сьогодні імпортуємо. В основному це нефть, газ і так далі. Оце складність виникає і в Національного банку сьогодні, і в уряду. Як економіст, як банкір, що я можу сказати? Якщо поведінка влади і опозиції сьогодні буде адекватна, нічого не буде. Ну, слово адекватне, ви краще тут мене. А якщо буде неадекватна, ну як утримати сьогодні стабільність гривні? Пані Настя, питаю, наскільки сильно нинішня ситуація в Україні, саме політичної влади та опозиції, вплине на стан економіки області? Ви знаєте, ну повірте, от ми з вами всі ж, допустим, хто такий ви і працівники банку, ми всі сьогодні громадяни України. Так? Те, що робить опозиція, є, що робить. Те, що влада робить, є, але щоб адекватно вони робили, щоб не зрушували. От я, ви знаєте, може не замітив, коли ваші колеги пишуть, я ж своє дивлюсь, да, своє. Я дивлюсь, говорять, всі банкомати на Хрещатику питались без денег. Звісно, будуть без денег. Столько народу, да? Столько карточок у кожного. Деньги всі взяли. Інкасатори вже страшно посилати туди, повірте. От пішли туди інкасатори, ви положи туди 3 мільйони і повезли на заправлять. Да? От були б керівником банку, послав би ви своїх хлопців. Да? Та хоч вони там із автоматами, з пістолетами, в броні, але попробуй, де банкомати у нас на Хрещатику? Ви знаєте, на першій лінії, так же ж? Як їх заправити? Проблема. Значить, банківська система працює в нормальному режимі, буде працювати, банківські працівники виконають свою роль, так сказати, у всіх розрахунках і так далі. Але знову, ж те слово мені подобається, преадекватна же поведінці, так? Сьогодні я дивлюся, ну, я не так, ви, мабуть, дивитеся все, я глянув, під Національним банком є люди, так? Да? Ну, то ж хорошо під Національним банком. А якщо будуть як... В Київраді, як Національний банк буде працювати? Та ми ж там будемо свої хранилища, всі постановимося і будемо, яка там праця. Люди, будьте спокійні, так сказати, Національний банк і банківська система буде на місці.